В Україні 8. Пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На сході країни втрати. Минулої доби загинув український військовий. Про це повідомили у штабі. Загалом за добу було 15 ворожих атак. Окупанти гатили із заборонених великокаліберних мінометів, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Під час обстрілу Кам'янки на Донеччині постраждав і житловий сектор. Там почалася пожежа в дачному районі. Вщент знищено двоповерховий будинок. Сьогодні найманці атакували поблизу Новолуганського, застосували гранатомети. Оприлюднені нові докази причетності Росії до розгортання комплексу «Бук», з якого збили малайзійський «Боїнг» на Донбасі. Напередодні міжнародна слідча група з розслідування авіакатастрофи опублікувала низку перехоплених телефонних розмов між ватажками бойовиків так званих «ЛДНР» та російськими чиновниками і військовими. Розслідувачі зазначають, що розмови здійснювалися захищеними телефонами, наданими російською ФСБ. А це свідчить про повний контроль Росії над військовими формуваннями псевдореспублік. Також слідство наголошує, що кількість дзвінків збільшилася у першій половині липня 2014 року, саме перед збиттям рейсу MH17. Нагадаю, судовий процес у справі про збиття літака розпочнеться в Нідерландах 9 березня. Проєкт резолюції про захист прав людини в Криму в умовах російської окупації ухвалили в ООН. Його ініціювали представники 38 країн. Резолюція вимагає, щоб Росія припинила політику змін демографічної ситуації в Криму шляхом переміщення туди свого населення і примусового виселення. Документ також засуджує масові затримання активістів, зокрема представників громадянської ініціативи «Кримська солідарність». В ООН засуджують призов мешканців півострова до російських збройних сил та переслідування тих, хто від того ухиляється. Резолюція набуде чинності після того, як Генасамблея ООН ухвалить її в грудні. Пожежа на військовому складі в Гайсині на Вінниччині завдала державі збитків на понад 10 мільйонів гривень. Про це повідомляє військова прокуратура. Вогонь знищив понад 1000 шоломів, 800 бронежилетів, 1500 спальних мішків, стільки ж костюмів захисту від води, а також польову форму та намети. Ніхто з людей не постраждав. Нагадаю, пожежа сталася в середу. Зайнявся ангар площею 200 квадратних метрів. Попередня причина – коротке замикання електромережі. Прокуратура відкрила кримінальне провадження. Майже 1500 кілограмів бурштину вилучили на Рівненщині. Його вартість за цінами чорного ринку приблизно 6 мільйонів гривень. Масштабну спецоперацію провели працівники СБУ в Дубровиці та районі. Вилучали мішками і необроблене каміння, і вже відшліфовані бурштинові намистини. У старателів забрали 3 автомобілі, десятки пожежних рукавів і 3 потужні мотопомпи. На Прикарпатті опритомнів чоловік, який понад два тижні був у комі. Олег Якуц не вийшов з наркозу після операції. У нього був відкритий перелом руки. Лікарі не могли пояснити, чому так сталося. Родичі в трагедії обвинувачували анестезіолога, який, на їхню думку, припустився помилки. Із заявою звернулися до поліції. І ось несподівано чоловік отямився. І родичі, і лікарі називають це дивом. Коли я до нього завітала, він вже відкрив очі, почав розпізнавати людей. В нього інші друзі наші приходили, він вже всіх розпізнавав. Але напередодні перед тим, вечір якраз був субота, я принесла запис донечки, вона читала йому казки. І включала їх дуже багато. То таки по 20 хвилин були. Раз включила, потім другий, поки мене не сказали, що вже пора додому йти відпочивати. А наступного дня вважаю, що сталося диво. Тому що якихось конкретних прогнозів не було в лікарів, коли він вийде з цього стану, але диво все-таки сталося. Черговий інцидент в одній зі шкіл Запоріжжя. В інтернеті з'явилось відео, де вчитель штовхає учня під час уроку. Згодом у соцмережах написали, що це не перший випадок насилля педагога над дітьми. Деталі ситуації з'ясовували наші кореспонденти. Це
відео зняли учні 9 класу 92-ї Запорізької школи «Урок трудового навчання». Видно, як педагог штовхає підлітка, той йде геть з класу і дорогою скидає на підлогу якісь речі зі столу. Щойно інцидент набув розголосу, в інтернеті під відео з'явилися коментарі, мовляв, це вже не перший випадок грубого поводження вчителя з дітьми. Це підтверджують і самі учні. Ми з ним вчимося вже, вчимося 2 роки. Ми так, он так на нас орет, ми на ним здіваємося просто. Керівництво школи розповідає про інцидент, дізналося відразу. Учень сам прийшов і поскаржився на вчителя. Той написав письмове пояснення, мовляв, школяр порушив правила техніки безпеки під час роботи на токарському верстаті. Открыл кожух, полез в коробку передач, я сделала ему замечание, на что ученик ответил и начал меня оскорблять матерными словами. Я не смог это выдержать, подбежал к нему и схватил его за грудь, после чего мальчик выбежал в коридор. Усе сталося ось у цьому кабінеті, показує директор. Школяри відкрили, так вчитель побачив і... В некоректній формі, як говорять учні, в некоректній формі зреагував. Поспілкуватися із самим педагогом нам не вдалося. Після інциденту він узяв відгул за сімейними обставинами. І вже 2 дні його немає на роботі, розповідають колеги. На телефонний дзвінок не відповідає. Шкільним інцидентом вже зацікавилися у поліції і почали перевірку. Тим часом у школі створили власну комісію для службової перевірки. Наразі вже відомо, вчитель, який підняв руку на дитину, вирішив не чекати результатів службової перевірки і написав заяву на звільнення. Магда Кривя, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Запоріжжя. Щонайменше 2 підлітків загинули, ще 4 поранені внаслідок стрілянини у школі неподалік Лос-Анджелеса. Підозрюваний влаштував напад у день свого 16-річчя. За попередньою інформацією, він проніс пістолет до школи у своєму портфелі та почав стріляти по однокласниках. Після спробував вкоротити собі віку. Його доставили до шпиталю у тяжкому стані. Мотиви підлітка встановлює поліція. У Франції страйкують працівники державних лікарень, вимагають збільшити фінансування і врятувати медзаклади від закриття. Найбільша демонстрація відбулася в Парижі, де лікарі та медсестри мають більше навантаження, ніж у провінції, за ту саму зарплату. Молоді працівники переходять на роботу в приватні клініки, що створює додаткові проблеми для персоналу державних закладів. Страйк медиків підтримали всі профспілки. Дирекція лікарень звільняє персонал, щоб уникнути заборгованості. Але люди все одно хворіють, і про них треба дбати. Ми робимо все можливе, але ситуація погіршується. Лікарі звільняються, бо не хочуть виконувати свою роботу або як. Нестерпно бачити, як навчені тобою люди йдуть працювати деінде. Масові акції протесту охопили Тбілісі. Люди вимагають дострокових виборів після того, як парламент Грузії не зміг ухвалити нові правки до Конституції. Зокрема, перехід країни зі змішаної виборчої системи на пропорційну. У мережу потрапило відео, на якому мер Тбілісі Каха Каладзе, проїжджаючи повз мітингарів, показав непристойний жест із піднятим середнім пальцем. Цей момент потрапив на камеру одного з місцевих телеканалів. Пізніше Каладзе заявив, що показував пальця своєму товаришеві. Спорт понад усе. У Нью-Делі, попри густий смог, школярів вивели на забіг вулицями міста. Усі освітні заклади там зачинені через надто брудне повітря. Та організатори змагань від марафону не відмовляються. Кажуть, це важлива традиція. Останніми днями екологічна ситуація в Нью-Делі погіршилася. Рівень забруднення атмосфери майже вдесятеро перевищує норму. Ми скоротили дистанцію забігу через забруднення повітря. Це змагання має символічне значення. Діти готувалися до нього місяцями. Ми не знали про надзвичайний стан. У Сполучених Штатах створили 3D-принтер для стоматологів. Апарат друкуватиме зубні протези, коронки та інструменти. Цифрова технологія значно здешевить виробництво стоматологічних матеріалів. Вартість одного повного комплекту зубного протезу становитиме $10. Сьогодні він коштує приблизно 500. У Парижі на аукціоні Сотбіс із молотка пустять репродукцію Мони Лізи Леонардо да Вінчі. Вона лише на 100 років молодша за оригінал, її автор невідомий. Роботу оцінюють у 90 тисяч євро. Аукціон «Кристіс» так само виставить рідкісний оригінал – портрет маленького Моцарта, створений за життя композитора. Орієнтовна вартість полотна – 1 200 000 євро.
Моцарт був відомий уже в 6 років. Його прижиттєвих дитячих портретів загалом 5. Це надзвичайно рідкісна робота. Мені вперше за 12 років трапляється полотно, на якому зображення цінується більше, ніж авторство. Більше інформації буде о 9:00. Дочекайтеся.